знаходжусь біля музею стилю та моди. Сподіваюсь, що сьогоднішня зустріч буде дуже цікавою та інформативною. Рушаємо! Вікторія Мюзем – музей костюму та стилю, заснований у 2017 році приватною колекціонеркою Вікторією Лисенко. Цей музей – про людей, які пишалися своїм походженням, своїми предками, належністю до давнього роду. Музей налічує понад 1200 автентичних експонатів 19 століття, серед яких одяг, взуття, аксесуари, дорогоцінності та звичайні побутові речі, якими користувалися мешканці тогочасної України та Європи. Музей відображає стиль Європи того часу – прекрасної епохи, срібного віку, едвардіанської епохи, вікторіанської епохи, золотого віку. Самі назви цих епох переносять нас у красивий буремний світ, де економічні та культурні підйоми та занепади країн змінювали один одне. Наслідком цих змін ставали неймовірні відкриття, створювалися витвори мистецтв, виникали нові модні силуети. Про все це можна дізнатись під час лекцій, які проходять у музеї. На одній з таких лекцій під назвою «Музика та мода. Точки перетину та розходження в 19 столітті», яку проводила Єлизавета Цепок, мені довелось побувати. На лекції розглядались питання щодо стилю та естетики, говорили про життя чи порона 18 століття, принципові новацтва у моді того часу, а головне, в чому полягає спільність музики і моди. Слід відмітити, що музей є відзеркаленням того, як швидко змінюється не тільки мода, а й сама людина, зокрема жінка. Адже шлях, яким крокує жінка по життю, шлях злетів і падінь, зіркових звершень і карколомних розчарувань, неймовірних відкриттів і невиправних помилок. Саме тут можна відчути волю жінки до краси, жагу до життя в усіх його проявах. Материнство, подорожі, самоідентифікації, прийняття змін, особистісної трансформації, лідерства. Тому що мистецтво у мирний час допомагає нам жити, а під час війни вижити. Мабуть тому, попри вибухи і сирени, ми створюємо музику, пишемо картини, граємо вистави і відвідуємо музеї. Ми живемо. Приємним бонусом була можливість приміряти плаття та деякі аксесуари, занурившись в 19 століття, відчути його атмосферу та вишуканість. На цьому я буду завершувати своє відео. Якщо воно вам сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Тут багато цікавого. З вами була Ірина Похиленко. Хай щастить!